ми потрапили на мертве озеро. Називається воно Соляне. І в той час, коли немає дощів, то насправді воно тут соляне. А чи живуть тут чи ні, М? А ну скажи нам, ти бачила тут якихось живих? А? Повзають які жучки, якісь червячки. Повзають, це такі жучки. Тобто воно не настільки мертве, як його називають люди, так? Да? А ну давай, диви, щось повзе. Ну, воно повзе, тому що тут є трава, то, звісно, воно повзе. Теж так. Ми в глибину ми можемо зайти. Тут травичка є. Травичка є, а коли висихає це озеро, коли нема дощу, то воно солоне. Сіль виступає, ми ось бачимо. Ось сіль. Сіль виступає, і це тільки після дощу. У нас коли? Ночі був дощ, так? Да? Вночі був дощ. Так. Давайте пройдемо чуть далі, ми подивимося. Отаке. А вон туди, воно біле. Дивися, ми можемо. Вітер сьогодні. А, да. Обережно. Обережно, щоб ми ніде не вгрузли, тому що. Пройшов дощ, і зараз тут таке болото. Так, обережно. Ось диви. А тут уже начебто і болото, і разом з тим уже висихає і біліє воно. О, якась кісточка, давай, яка біля. Ну, хтось бігав, мабуть, да. Хтось бігав та кісточку тут. А може, тут є зайчики, є лисички. Це сіра глина, так? Це сіра глина. Це ота, яку люди розказують, що косметична. Так, зараз я приближу. Я от бачу. Дивись, вона прямо видно такими слоями йде. Там вона біліша. Так, тут запаха сіроводню немає. Немає. А воно біло. Воно зараз я покажу. Так, звичайно, зрозуміло. Не тільки на Арбатській стрілці, і в нас є мертві озера теж. Бачиш, як прицепився, як ця. Не трогай його. Я ще хочу йому показати його очі. Ось диви, як він причепився. Бачиш? Він знає, що ми за ним зараз слідкуємо. Що це ти зробила таке? Тепер прицілитись. Ось він. Бачиш, де? Клас. Бачиш, де? Опа. Хоче від нас втікти. Він під гілочку, так, да, він молиться, до гори ногами сидить. Все, я його. Як ти. А ось він. Його до рук можна брати? Він же не кусається, нічого. Я не знаю. То може я візьму? Він до нас повернувся попкою. Зараз. Скочить на ніс. Ми ж не знаємо, так. Да. Який він? Ми ж не знаємо. А попки там жовті. Насправді. О, бачиш він, як він богомол, що називається. А бігає, він зараз хоче втікти, він бігає вверх тормашками. Він кусив? Ні, який жучок ось. Як скорпіон. О, це по-моєму. Він на моїй руці пробіг. Христові, я думаю. Він що, питати чи ні? Я візьму, так? Да? А не треба рукати в руки. Ми ж нашою рукати. Сидить собі, сидить.
Ні, він не зчепиться. Не знаю. Чи можна в руки брати, хто його знає. Ну, там фотки я бачила багато людей. Що люди беруть їх, так? Да? Так. Да. Та я боюсь його. Давай я візьму. Зеліна, що ти робиш? О, а тепер я його. Залишила? Ні, ти що? Ну, не бачу. Держи. Не крути рукою. Налякали ми його. Ого, як хмари швидко двигаються.